Майже 10 мільярдів жителів до 2050 року. ООН опублікувала прогноз приросту населення планети. А до кінця століття загальна кількість населення може сягнути 11 мільярдів. При цьому понад половина прогнозованого приросту припаде на 9 країн, серед яких Індія, Нігерія, Пакистан, Конго, Ефіопія, Єгипет і США. Водночас населення багатьох країн скорочуватиметься. Подекуди через високий показник міграції. Зараз на Землі живе 7,5 мільярдів людей.